На сайті шиншилка для нашої кітці придбала ось таку переноску для тварин. Переноска прийшла в розібраному вигляді, я вже її зібрала. Тут є ось інструкція, по якій досить легко і зручно вона збирається. Займає всього лише декілька хвилин. Наша кітця вже сидить в переносці. Ось так відкривається. Можна зняти решітку повністю. Місця доволі багато в ній. Наша кітця вагою 3,5 кг. Досить легко поміщається в ній. Тут є кріплення для ременів. Ремінь продається окремо. Є ручка, за яку легко нести. Ось так виглядає ця переноска. Також для переноски є спеціальний коврик продається, ми його теж плануємо придбати. Нашій кітці, як бачите, подобається знаходитись в даній переносці.